Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Ціни у травні та прогнози на літо. Скільки буде коштувати молода картопля, полуниця та огірки, сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» керівник проєкту АПК «Інформ. Овочі та фрукти» Олександр Хорев. Пане Олександре, рада вас вітати у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, чого нам очікувати, які ціни зараз, які прогнозуються на найближчий період? Доброго дня. По-перше, хочу всіх привітати з приходом насправді теплої вже весни, насправді вже скоро вже літо. І зараз ми бачимо, що йде активне дозрівання ранніх овочів, ягідних культур, квітнуть сади. І погода наразі дуже сприятлива для созрівання саме всієї плодовочевої групи, і вже якось боятися, що якоїсь продукції в цьому році не буде навесні, в початку літа, то вже не варто. І ми бачимо, що пропозиція ранніх овочів, ранньої суниці садової з теплиці, тих же огірків, які вирощуються в теплицях, і пропозиція збільшується, і ціни на цю продукцію поступово знижуються. Так, ми бачимо, що деякими періодами в нас є і прохолодна погода, і є і дощова погода з пасмурними днями. Це не сприяє активній вегетації, але і не дуже не шкодить рослинам, тому пропозиція буде в подальшому збільшуватися. І ми очікуємо, що ціни на всю плодовочеву групу, яка зараз потрапляє на ринок і збільшиться пропозиція, буде поступово просідати. За ранніми культурами ми очікуємо середні культури, по таким культурам, як капуста, підуть ґрунтові ягідні культури, перші кісточкові фрукти, ну і слідом вже будуть вже ґрунтові огірки та помідори. Так, не слід забувати, що погода ще може надати деякі сюрпризи в плані вегетації. Це може бути і засуха в червні місяці, можуть бути дощі протягом декількох днів, там тижнів поспіль. Це вже буде дуже впливати негативно на розвиток рослин, але ці всі фактори, вони тільки можливі, і не факт, що вони цього року будуть мати місце. Головне, що для виробників такої плодовочевої продукції, як перші ягідні культури і ранні овочеві культури, це заморозки в травні. Ми їх не фіксували, як минулого року. Минулого року до 28 травня ми фіксували температури нижче нуля на поверхні ґрунту. Цього року такого не було, і на нашу думку, вже і не буде таких заморозків. Тому один із самих головних негативних чинників ми пройшли, тому населення може бути більш-менш спокійним, і всі ці перші фрукти, ягоди і ранні овочі будуть дещо доступними, ніж минулого року. Також дуже важливим фактором є те, що на сьогодні карантинна ситуація стабілізувалась, слава Богу, і по всій країні ми знаємо, на сьогодні це жовта зона, це сприяє, тому що не буде обмежень торгівлі ні фруктами, ягодами, ні овочами з відкритих майданчиків, як минулого року ми пам'ятаємо, що були закриті навіть самі великі гуртові ринки в країні, і це дуже відобразилось на темпах торгівлі тими же сезонними овочами, ягодами, тому що не всі фермери відразу змогли продати свою продукцію в супермаркеті. По-перше, немає стільки супермаркетів, по-друге, немає стільки господарств, які працюють з усім пакетом документів, які можуть співпрацювати офіційно. В цьому році таких проблем нема, торгівля йде всіми можливими шляхами, тому ми вважаємо, що і продукції буде вдосталь, і ціни будуть більш доступними для виробників на усю групу. Що стосується вже овочів борщового набору, які ми будемо збирати в серпні, вересні місяць, там ще дуже зарано казати про цей врожай. Посадкова кампанія практично завершена, але по деяким культурам вона ще продовжується. Тут ми можемо тільки вже розмовляти про цей врожай більше в серпні місяці, вересні, тому що літо може принести, як я казав раніше, ще дуже-дуже багато сюрпризів негативних в плані вегетації цих рослин.
Ну, приблизно ось така ситуація. Що стосується цін, можемо на сьогодні констатувати це за 2 тижні різке зниження цін на тепличні огірки з позначки 40, вони вже гуртові спустилися нижче 20 гривень. Це вже поступове зниження цін на помідори, тому що відходить турецька продукція в Турції міжсезоння, а в нас йде вже активний збір тепличних томатів. Це дуже збільшена пропозиція останні тижні капусти молодої та редису. Ціни також впали гуртові десь в діапазоні 10-15 гривень кілограм. Дуже суттєво вони знижуватися не будуть, тому що буде невигідно просто вирощувати дану продукцію, але ціни йдуть. І на суницю. Ранньої суниці після тепличної в тому році зовсім не було, а в цьому році будуть і ранні сорти суниці. Ми очікуємо, що нарешті буде майська черешня. В тому році також на ринку не було зовсім пропозиції через ці заморозки, про які я казав. І ціни на суницю сьогодні стрімко йдуть вниз. Вони вже нижче 100 гривень гуртова ціна. І вже є перші партії з відкритого ґрунту. Тому вже найближчим тижнем, двома, якщо така погода збережеться більш сонячна, то ціни просядуть ще суттєво на цю ягоду, і населення отримає свою кількість вітамінів, яку вона бажає. Ну, дійсно, ви зазначили от наприкінці про вітаміни, і зараз от починається такий період, коли всі вже хочуть більше свіжих фруктів, овочей, чекають на літньості ягоди. Скажіть, будь ласка, коли очікувати взагалі літні ягоди та фрукти, яка їх вартість буде найближчим часом? Ну, не хотілося дуже позитивно прогнозувати для населення, але що якщо дивитись на сьогоднішні умови, на рівень виробництва, так який є в країні, почнемо да з ягід, і на стан погодних умов, які наразі є присутніми, і прогнози, то щоб не бути дуже оптимістичним, але ми вважаємо, що в рази буде ціна нижче на ту ж суницю садову. І таких захмарних цін. Ну, пам'ятаєте, що суниця гуртом, більш-менш такими гуртовими партіями в минулому році десь з другої половини червня тільки пішла в продаж. А цього року, хоч і кажуть фермери, що по деяким овочевим фруктовим групам іде запізнення через прохолодний березень-квітень місяця, але ж інші виробники кажуть, що така сприятлива погода може нас догнати це запізнення. Я вважаю, що ми вже в травні будемо мати в рази нижчу ціну на суницю, і вже пропозиція на ринку буде вдосталь, тому що це буде масова продукція з відкритого ґрунту, як з комерційних господарств, так і з господарств населення. Зараз з'являється інформація, що у ЄС дуже так скрутилися, знову ж таки, через погодні умови, через затяжні весняні холоди, скрутилися обсяги врожаю абрикосів на 20% у порівнянні з минулим роком, і майже на 40% у порівнянні там, з 19-тим і ще подальшими роками. Для нас це буде для українців якось це позначиться, чи відчуємо ми ось це скорочення? Зрозуміло питання, дуже цікаве. Для нас ми моніторимо ситуацію, аналізуємо з абрикосом, з персиком. І туди ж можна віднести і столовий виноград в Україні. На жаль, це дуже велика проблема. Ми протягом усього сезону, навіть скільки в нас не було зараз господарств, які вирощують абрикос, ми комерційно абрикос не вирощуємо. В мережах протягом всього року присутня імпортна продукція. В Туреччині можуть виростити, можуть розтягнути сезон реалізації, можуть запропонувати однорідні стандартні партії продукції протягом усього літнього сезону. Навіть на курортах ми купуємо імпортний абрикос і персик, і ми з цим не можемо не погодитися наразі. Так, коли йде масовий збір, 2-3 тижні, може йде наплив нашого персика абрикоса, ми його з'їли, але ж курортний сезон, він з травня йде по вересень, і люди хочуть купувати фрукти завжди. Ресторани хочуть подавати фрукти завжди, таксі, кафе і приміські якісь точки, де реалізація плодовочевої продукції свіжі. Всі хочуть продавати свіжу продукцію. На жаль, в нас комерційне виробництво так не поставлено по цим культурам. Але, знову ж таки, по нашим попереднім опитуванням, в цьому році якраз в Україні абрикос
буде. І в сезон, коли буде масовий збір цього фрукту, ми отримаємо більш доступний. Фермери будуть скаржитися, що ціна знов-таки просіла, бувало також і нижче 10 гривень за кілограм. Реалізували за тиждень і потім за 30 гривень йдемо купуємо турецький. Да, не та якість, може не такий аромат, як кажуть, що не вітчизняний, да, поки довезуть, беруть його напівзелений, напівдостиглий, але ж іде регулярна торгівля. І треба нашим виробникам фруктів обов'язково на це робити увагу і робити якісь кроки для того, щоб ми також могли постачати цей прекрасний фрукт протягом більш довгого періоду. І тоді можна буде казати про бізнес на абрикосі. Наразі про бізнес на українському абрикосі сказати дуже важко. Ви також вже почали говорити за черешню, хочеться, можливо, більш детально почути. У багатьох літо, навіть початок літа асоціюється з черешнею. Знову ж таки, вона від холодів постраждала, певно. Чи вплине це на ціну? За нашими оцінками, черешневі сади на сьогодні не постраждали більш, ніж на закладену похибку врожайності. Тобто ми вважаємо, що всі виробники, основні виробники – це Запорізька область, у нас іде Дніпропетровська область, якраз саме в плані виробництва черешні. І, як кажуть виробники, що все в порядку поки що, і якщо не буде катаклізму, про який я казав, це і дощова, черешня не любить, коли вона дозріває, затяжні дощі, вона наливається водою, тріскається, і дуже важко щось препаратами призупинити хімічними, тому що не можна в сад зайти фізично. Наразі, не будемо наврочити дуже, але наразі з черешнею все добре, і черешня буде більш доступною, і ми сподіваємось більш смачною навіть, чи в минулому році, бо погодні умови на сьогодні, ті холоди, що були в березні, в квітні місяці, про які я казав, на думку деяких виробників, вони навіть сприяли виробництву. Чому? Дерево не відразу вийшло з плячки і війшло в повну вегетацію, а поступово. Так, затримка зі збором врожаю там з посередніх сортах поранніх може пройти там від одного тижня до двох. Але ж також не факт, якщо погода стабілізувалась і буде надалі буде сприятливою, ці строки можуть запізнення скоротитися до нуля. І ми вийдемо в заплановані строки. Я б не переживав би сьогодні за врожай черешні і за ціну для покупців. Що б ви могли сказати, за що можна переживати? За ціну на які фрукти, на які овочі? Чи взагалі не треба хвилюватися? Основний набір, борщовий набір, основний набір сезонних овочів, фруктів, які ми споживаємо традиційно, я вважаю, що буде більш доступний в цілому, щоб не стосувати там конкретної культури. Немає на сьогодні такої культури, яку можна було виділити в критичну зону. Все поки що йде нормально, і це слава Богу. Навіть також дуже важко прогнозувати про ціну на таку ж ягоду, дуже ягоду таку нову і цікаву, це лохина, яка саме дорогою ягодою в Україні є. І навіть на цю ягоду ми прогнозуємо послаблення в цінах в цьому сезоні. Суттєве послаблення цін для покупців. Її споживається більше, люди хочуть її купувати. Сподіваюся, що більше людей зможуть купити в більших обсягах в цьому сезоні навіть лохини. Що ж, вдячна вам за відповіді, вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про ціни у травні та прогнози на літо, скільки будуть коштувати овочі, фрукти та ягоди, розповідав нам наш гість, керівник проєкту АПК «Інформ овочі та фрукти» Олександр Хорев. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!